Сергій розповідає, що це не перша його контузія від міновибухового поранення. Каже, перестав рахувати їх десь після 10-ї. Нас обстрілювали дуже жорстко. Тобто, починаючи з самого ранку, танк, міномети працювали дуже прицільно. Слава Богу, не 300 і не 200 немає. Потім, коли ми виходили, над нами літав дрон і, схоже, коригував, куди сипати. І коли він насипав, там, ну, один із розривів прилетів десь в 3 метрів від мене. Танк відпрацював. Мене дуже сильно контузило. Я десь півгодини не розумів, де я, що я. Тобто, я закрив вуха, але все одно, тобто, я був в якомусь космосі. Побратими дали Сергію позивний журналіст, бо Сергій намагався все фіксувати на камеру, аби зберегти докази російських злочинів. З 8 травня почалося справжнє пекло, тому що просто почали стріляти з всього, чого можна, чого не можна. Ці агітаційні міни, вони заборонені, вони скидали на нас. А хімзброя, фосфор, хлорбомби, вони заборонені. І так, це у нас така крива назва. Обочко, бля. Сергій розповідає, 43 доби військові обороняли одне з сіл Харківської області. Росіяни гатили по селу майже безперервно. Радики, там радики. Там радики, а ми, в укритті. Сергій знімав наслідки ворожих обстрілів, понівечені будинки, собак, які втратили власників. І собаки залишились без хазяїв, вбиті, розбиті, деякі поранені. До лікарні Сергій потрапив під час ротації. На медогляді скаржився на нестерпний головний біль, який доводилось постійно гасити пігулками. У Сергія діагноз на даний час – миновибухова травма, струс головного мозку, пошкодження барабанних перетинок вухів. На даний час стан Сергія задовільний, він отримає все необхідне лікування. Як буде проходити подальше лікування та реабілітація – це складне питання. Якщо ми будемо бачити, що в нього залишається сильна головна біль, головокружіння, запаморочення, то йому потрібно подальше лікування. Сергій каже, що хотів би повернутися на фронт у якості військового журналіста із професійною камерою. Хоче зафіксувати російські злочини, аби розповісти про них світу. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.